У складі штурмової бригади Нацполіції України під назвою «Людь» створили танковий підрозділ, який був продемонстрований на відео, опублікованому Міністерством внутрішніх справ в їхніх соціальних мережах. За знятим відео видно, що бригаду оснастили модернізованими основними бойовими танками Т-64БВ, випущеними в 2017 році. Представники бригади «Людь» повідомили, що танковий підрозділ уже готовий виконувати свої перші бойові завдання на фронті. Крім того, військова частина опублікувала відео, на якому танкісти готуються до бойових дій проти російських окупантів. Танки Т-64БВ є основою танкових підрозділів українських Збройних сил. Це модифікація радянського основного бойового танка Т-64, який був випущений з 1984 по 1987 рік. Ця версія отримала навісний динамічний захист «Контакт» для підвищення рівня бронезахисту. До російської агресії України ці бойові машини пройшли модернізацію, підвищивши їхні характеристики до рівня Т-64БВ 2017 року. Танки отримали ряд покращень, таких як тепловізійні приціли, вдосконалений динамічний захист, нову цифрову радіостанцію, сучасні нічні прилади спостереження з електрооптичним перетворювачем третього покоління та інші оновлення. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал фінансово, деталі в описі до відео.